Келсі Баї – лікар-отоларинголог та хірург. Загальний стаж практики – більше 10 років. Закінчив Харківський державний медичний університет, працював загальним хірургом в клініці Харкова. Згодом отримав спеціалізацію в отоларингології в Харківській академії після дипломної освіти. Працює в приватній клініці міста Миколаїв. Так, доброго ранку, вітаю в нашій ранковій студії. Отже, сьогодні будете нам допомагати розібратися з такою хворобою, як синусит, як її розпізнати у дітей, чи вона відрізняється у дітей та дорослих, тому що така важлива тема. Отже, давайте розберемо, синусит, що це за хвороба взагалі? Синусит – це воспалительний процес слизистих пазух носа. Как мы знаем, пазухи у нас есть и верхнечелюстные, это лобная пазуха, фронтальная пазуха, это основная пазуха, сфеноидальная пазуха, и, конечно, есть этмоидальные ячейки, это этмоидит. Воспаляются и зависит от места локализации, это будет название и синусита, то ли гайморит, то ли фронтит, этмоидит и сфеноидит. Угу. Я знаю, що ще розподіляється синусит на декілька підвидів, можна так сказати, навіть як класифікація своя. Залежить від місця локалізації, це буде, як ми сказали, геморити, фронтити і так далі. І залежить від причини виникнення. Це може бути вірусне, це поствірусне, це бактеріальне, це грибкове. Є ще посттравматичні, посттравми. Есть еще гаймориты возникают иногда, зависит от, ну, из-за проблемы зубов, адентогенные гаймориты. И, конечно, есть и острые, и хронические гаймориты. То есть настолько все взаимопоязано, да, так, у нас в организме. В организме. Також, отже, разобрались с причинами, я думаю, ті, хто зустрічалися, або, можливо, щоб правильно якось розпізнати у собі цю хворобу, також тепер знають. Але все одно, от, симптоми основні які? Головные боли. Они обращаются к нам с головными болями, с температурой, нарушение носового дыхания, выделение с носа гнойного характера. Это желтые, зеленые выделения с носа. Это нарушение обоняния, снижение обоняния. Это общее ухудшение состояния, это утомляемость, это слабость. Нарушение сна, потому что ночью нос не дышит. І от такі симптоми, вони приходять до нас вже. А по тривалості, скільки можуть ці симптоми от проявлятися? Це виходить, що насморк діється більше 3-4 днів, звичайний насморк, і потім переходить в синусит. Чим відрізняється синусит у дорослих і дітей? К счастью, дети с 1 года до 5 до 6 лет, у них нету, еще не сформировались хорошо гайморы в пазухе, то есть гайморита у них не будет. У них будет этмоидита. У детей сложнее, потому что иммунитет у них слабенький. У детей проникает синусит дольше, чем у взрослых. Потому что на протяжении двух недель родители лечат просто насморк. А на самом деле это уже перешел в гайморит. И приходят, конечно, уже знают, что у ребенка уже гайморит. Или синусит. Не гайморит, а синусит. Но взагалі така категория, які в категории риску, от хто взагалі знаходиться? Дети, которые имеют еще и аденоид воспаленный, дети слабого иммунитета, часто которые болеют, они как бы, у них риск больше, чтобы у них был синусит. Чи взагалі як проходить лікування синусита? Самое главное в лечении синусита – это санация, то есть промывание пазух носа. Это промывается любыми растворами, антисептиками, фурацилином, морские воды, которые продаются в аптеках, баллончики, физраствор в домашних условиях. То есть это надо будет промыть. Плюс к этому надо будет постоянно сохранить проходимость носа воздухом, то есть нос должен быть дышать. Это мы можем добавить туда капли в нос с адреналином, без адреналина, сосудосуживающие, которые помогают. Таким же образом отек спадает, гной начинает выходить с пазух, если там гнойный гайморит или синусит, и наступает облегчение. И если не помогает, тогда добавляем еще антибиотики, в зависимости от состояния. То есть это все оценивает врач. Антибіотики – це як допомога, чи це в найкрайньому? Це в плані лічення. В плані лічення. Якщо запускати лікування, не ходити, наприклад, ну, само пройде, это так, то чого це може? Це буде осложнення. Це буде, не дай Бог, менінгіті, якщо це фронтальна пазуха. Тобто, це будуть великі осложнення. І намного буде длитися ще лічення. Тобто, чим раніше обратився чоловік з синуситом, чим швидше буде виздоровлення. Чи може це якось привести до операційних втручань далі в організм? Чи це якось лікується?
в синусит обычно он проходит сам. То есть это как бы насморк, осложнение пошло как бы на синусит. Обычно проходит сам, если отток слизи есть в пазух. Если нет, тогда будет осложнение. А честная профилактика? Промывать нос. Надо постоянно, чтобы нос дышал. Наверное, коли ми просто є нежить, так? Конечно, вовремя. Да, обычный насморк, он длится 3-4 дня. Если дольше, значит, уже что-то не так. Поэтому надо сразу уже обратиться к доктору и не заниматься самолечением, потому что они начинают то лук, то чеснок, то мед, то какие-то листья в нос там какие-то. И потом... Тобто ви проти бабусиних рецептів, так? Ну, под контролем врача, то это может быть, но а так, чтобы в домашних условиях, лучше не надо. А от у вас за практику, чи були якісь такі саме помилки найчастіше, які припускаються, коли самолікуються? Ну, конечно, потім... они же проходят потом спустя двух недель, и кровить с носа уже ожоги слизистой носа, и тогда намного сложнее будет лечить. А на самом деле это был, наверное, может, просто насморк. Они начали туда и лук, они вызывали ожог слизистой, она раздражённа от воспаления. Ещё туда добавили раздражителя, ещё раздражили больше, ещё больше, и воспаление уже кровит с носа. То есть... Тобто краще не займатися самолікуванням, все ж звернутися до лікаря, тому що ну, не хочеться, щоб було дійсно такі наслідки потім. Але от ще хотіла запитати за вашу практику, чи змінилось зараз ставлення людей до свого здоров'я? Тому що знаємо, що раніше все ж намагалися самі вдома вилікуємось, так, нічого нам лікарі нормального не скажуть, не допоможуть. От зараз як? Зараз, як би, вони більш образовані люди, а вже інтернет є, є знайомі, у кого можна спросити, як ви лічились, як доктор. Но все-таки каждое состояние, это каждая ситуация, есть подход разный. Бывает, что начинает капать нос, а они уже потянули 2-3 недели. Уже вазомоторный, уже зависимый от капель. Не лечили, а делали еще одну проблему. Поэтому лучше заниматься не на самолечение, обратиться к доктору на 3-4 день, когда уже видят, что динамики уже нет. То есть, если динамика пошла положительно, если они уже справляются с насморком, пожалуйста, если нет, тогда... Єсть лор. Краще звернутися до лікаря за спеціальною допомогою. Ну, давайте трошки підрезумуємо, тоді зробимо висновок ще раз. Синусит, от найголовніші симптоми і лікування, як саме буде проходити? Симптоми – це нарушення носового дихання, це виділення з носа, гнойного характеру, це жовте-зелене виділення з носа, це зниження обоняння, тобто нос вже не слышить запахи, це нарушення сна, тому що ночью нос не дышить. Это температура, ну это не всегда, бывает, что температура поднимется. В первые дни, когда насморк начинается, лучше сразу я рекомендую промывать нос разными растворами, антисептиками. Попробовать снять отек носа. Если снимается отек носа, значит все хорошо, значит нос уже начинает дышать и уже слизистая сама уже начинает себя восстанавливать. Если нет, не помешало бы капать нос сосудосуживающим. Любые, они самые простые, в аптеках везде есть, люди все знают. Закапали нос день, два, по три раза в сутки и посмотрят, как динамика идет. Все идет нормально, значит, все, достали, это, убрали капельки и просто продолжали промыть нос. Нет, тогда лучше идти к доктору. Я вам дякую, дякую за цю розмову. Я думаю, наші глядачі тепер будуть більше слідкувати за своїм здоров'ям, ще більше, ніж уже є, тому що бачимо, як все відбувається в світі, яка ситуація із цим коронавірусом також. Да. Страшна ситуація, тому давайте не будемо запускати, будемо слідкувати за своїм здоров'ям. І ще раз, мити руки, так, їсти добре оброблену їжу і намагатися не спілкуватися з людьми, у яких ви бачите якісь симптоми. Хай Ель Сібая, лікар-отоларинголог, був сьогодні у нас в гостях. Тепер знаєте, що таке синусит.